обличчя в ефірі. Вітаю, друзі. Сьогодні говоримо про глобальну підтримку України. Моя гостя Валентина Повсюкова, яка вже 16 років невтомно підтримує українців, а останній рік робить просто неможливе і неймовірне. Валентина Повсюкова – президент Міжнародного благодійного фонду «Чаша милосердя». З 2002 року мешкає у США. Там і створила організацію, яка не словом, а ділом доводить – добро рятує світ. Спочатку місія мала медичну спрямованість. Валентина прагнула допомагати українцям, тож взялася опікати медичні заклади на батьківщині. Згодом місія розрослася, а з початком повномасштабного наступу Росії волонтерська команда «Чаша милосердя» 24/7 допомагає українському війську, парамедикам, переселенцям, родинам із дітьми, що постраждали від війни. За рік зібрали допомоги на 38 мільйонів доларів. Привозили її переважно зі Сполучених Штатів через Польщу до Запоріжжя. Один із головних напрямків роботи Валентини – співпраця із фондом «Протез Фандейшн». Це допомога українцям, які втратили кінцівки та потребують протезування. Від подання заяви до повної реабілітації. Давайте почнемо з цього напрямку вашої роботи – протези. Я так розумію, їх отримують не тільки ж військові, так? Скільки вже людей отримали від вас, від вашої команди? 76 людей отримали безкоштовно протези, але ж більш 246, мені здається, в нас взагалом протезів, які отримали наші військові, а також діти, а також люди цивільні. Але ж ми більш за всього скеровані надати можливість стати нашим хлопцям на ноги знову, дати їм руки. Взагалі-то вони кажуть, що дайте мені ноги, руки, і я пішов далі воювати. Да, дуже багато. Але є такі випадки, що хлопці дійсно після протезування пішли знов на фронт? Так, да? Дуже багато з них наразі знову на лінії фронту, на лінії нуль, так, відстоюють надалі нашу, захищають нашу країну, і їм чи протез, чи нога, вони знають, як себе поводитися, бо вони вже, можна сказати, давно воюють і захищають нашу Україну. А багато з них вже прийшло навіть часи АТО, так, і це ж війна не нова. Тільки наразі в всіх країнах більш чують про те, нашу трагедію, так, але війна не нова, вона вже на протязі 9 років, і багато наших військових, вони ветерани плюс, скажімо. Угу. Окрім військових, допомогу протези отримують і діти, ви сказали. Я знаю, що, зокрема, там були дітки на протезуванні з Краматорського вокзалу, які постраждали внаслідок обстрілу росіян. Це, мабуть, важко підібрати, мені здається, протез для дитини, так? Вони ростуть? Так. І це кожного разу новий протез? Тобто дитина виросла, знову новий потрібно? Як це відбувається? Звичайно, бо формується культя, формується, дитина виростає, навіть людина військова, так, постійно потребує оновлення цього протезу. І, до речі, ми тільки не так давно відкрили сервісний центр в Сваляві, Протез Фаундейшн, так, тому що ми знали, що наші хлопці повернуться, і їм дуже буде потрібно наше супроводження, так, і ми постійно з ними працюємо. Наразі там у нас також наші засновники Юрій Арошидзе та доктор Яков Градінар, вони наразі в Сваляві працюють з хлопцями, в нас терапевтичний центр. Угу. Просто ми вирішили, що це дуже важливо, щоб наші хлопці, які протезувались Протез Фаундейшн, не шукали десь там ще. А от ми будемо або забирати їх знову в Сполучені Штати, так, якщо буде потреба, або вже допомагати їм тут в Україні. І ще, я скажу більше, ми не зупинилися на цьому. Наразі ми зробили можливість, скажімо, відкрили таку можливість і називали її Протез Фаундейшн Академі, тому що ми зрозуміли, що нашим лікарям-протезистам дуже необхідна допомога. Так, навчитися, як працювати з новим обладнанням. А ми працюємо з компаніями, які просто світові. Це Осор і Отобак. Так, ми купляємо ці протези, ці залізні, скажімо так, частини.
А вже іншу частину цієї чаші виробляємо прямо в нашій клініці Протез Фаундейшн в Мінеаполісі. Табак також вони працюють з нашими українськими лікарями і просто вирішили дати можливість і навчання, і просто конкретно побачити, як це відбувається. Тому що тільки у нас Протез Фаундейшн анкету заповнили більше 700 військових. Так. А як ви, до речі, обираєте? За якими критеріями? Вони просто в черзі всі, хто подав заявку, чи що потрібно мати, щоб отримати від вас допомогу? Дивіться, кожен може заповнити анкету. У нас дуже відкрито на нашому веб-сайті Protest Foundation. А потім доктор Яков, він бачить по категоріям. У нас не так, що там 700 буде там на 700, да? Ми спочатку почали тільки 4 хлопця, да? Потім 6-9, наразі 12, які приїхали. І так кожного місяця ми запрошуємо більше і більше. Чим більше ми отримуємо допомоги спонсорські зі Сполучених Штатів, це благодійні фонди, наприклад, мій фонд, бо я очолюю, я президентом та засновником фонду «Чаша милосердя», «Chalice of Mercy», вже 16 років, так? Але от як я зустрілася з Protest Foundation, бо мені дуже боліло. Я бачила, що хлопці без ніг, без рук. І я шукала можливість, де я можу, з ким я можу співпрацювати. І от Protest Foundation тільки-тільки був на початку свого існування, і ми дуже просто зружилися. Доктор Яков, Юра і вся наша команда, яка от і мій фонд є спонсором Protest Foundation. Так багато весь час. Ми тільки відсвяткували річницю. І також інші фонди, да, зі Сполучених Штатів. Це з різних куточків, різні організації, просто люди, які хотіли би допомогти. От так. І якби ми бачимо результат того, що і це також дуже важливо, бо багато кажуть, чому там не протезувати тільки в Україні? Але ж уявіть собі, українці, які живуть в інших країнах, вони тільки чують про війну, вони співстраждають, і звичайно, що їхні рідні та близькі, можливо, там навіть і захищають країну. Але от молодь, да, вони мусять бачити обличчя людини, яка захищає нашу країну. Бо ми не тільки воюємо, ми захищаємо суверенітет нашої країни. Відбувається щось неймовірно історичне. Як важливо показати в інших країнах, українцям, обличчя людини, яка відстоює життя і гідність України. Да. Ну і не тільки України, тут можна казати про весь світ, тому що це передова всієї Європи зараз в Україні. І це гарна ініціатива ще з тієї точки зору. Я маю на увазі робити протезування нашим військовим в Сполучених Штатах. Це і для них якийсь відпочинок. Вони полетіли, побачили іншу країну, де немає тривог, немає вибухів. Тут і також реабілітація йде психологічна. Ці всі протези, я розумію, що ви ще не тільки їх виготовляєте, але й вчите наших лікарів, протезистів, не тільки працювати з новим обладнанням, а й з новими видами травм. Тому що ми розуміємо, раніше це були яке протезування? Людині ампутували ногу через хворобу, тут відірвані руки, відірвані ноги. Це зовсім все по-іншому. Це взагалі нове для наших лікарів, яких, я знаю, не вистачає в Україні. Так, дійсно, не вистачає. І завдання навчити. Да, от доктор Яков Градзінар, він працює, він ювелір. Я просто насолоджуюся бачити тим, як він працює, з яким терпінням, з якою любов'ю до кожного хлопця. Ця нога, кожен страждає з них. Ну, уявіть собі, молода людина, 21 рік, 19 років, у нас взагалі були майже діти. Да? Ну, не діти, дозрілі, звичайно, воїни, але уявіть собі, початок життя, да, і він без ноги і без руки, або без двох ніг. І без одної руки. Що далі? Да, як його реабілітувати? Ви праві. А от коли вони приїжджають в іншу країну, вони бачать шану, вони бачать, як до них ставляться, вони бачать цю тишу, вони бачать родини, які по-іншому сформовані. Тому що це так є. Бо я коли переїхала в Сполучені Штати, мені було 18 років, я була першим, чим була здивована, це подружнє життя. Яка повага між подружжям
між чоловіком та жінкою, яка повага до дітей, яка повага дітей до батьків. Це щось, що би мені хотілося бачити, наша країна відбудувала також, от молодь. Ми мусимо взяти зовсім інший ракурс життя подружнього і виховання дітей. Да? Тому що радянські часи нав'язали нам якусь таку просто, ну, сірість, так, жорстокість, виховання жорстоко таке. Так, все засновано на силі. Да. Не на розмові, не на повазі, так, а да, на силі. Ти мусиш і фініш. Да? От не так, бо людина формується в родині, це не так виховання, скажімо, виховати, щоб ти був, да, там, от такі, як всі, але виховання, формування людини. І от я це побачила. І також наші військові це бачать, і вони дають такий фідбек, да? Вони кажуть, ми здивовані, бо насправді я так, от я якби герой на полі бою, але чи я є героєм перед своїм сином, перед своєю донькою? Головний спонсор, так, протезування взагалі цих поїздок, це фонд, який ви вже згадали, «Чаша милосердя», 16 років він вже працює, ви його заснували. Так. Ви заснували його в Сполучених Штатах Америки. Так, так. Там також багато проблем, так, звісно, там дуже багато класних речей, до яких нам потрібно йти, але і там є проблема. Ви вирішили допомагати і сконцентруватися саме на допомозі Україні. Так. Чому так було? Це який рік? Сьомий рік, так? Сьомий рік. Іначе, так, в принципі, тоді не було нічого глобальних катастроф у нас, так, але ви вирішили допомагати. Чому? Бо я, знаєте, це може підтвердити кожний іммігрант. Наразі в нас дуже багато іммігрантів, наші українці по всьому світу, і я, пам'ятаючи, як тяжко мені було, да, бо я не знала англійської мови, біля мене не було батьків або друзів, я просто виграла грін-карту. Українці знають, що таке грін-карта, багато виграло, багато живуть в Сполучених Штатах. Так, це можливість поїхати в Америку, відкрита, така відкрита віза. Так, да, будь ласка, грай, але ж я не знала навіть, що я в неї граю. Моя мама, вона заповнила анкету, і ось там десь через якийсь час їй дзвінок, сказали, що позвонили зі штату Кентакі, і сказали, що ваша донька виграла грін-карту. Але ж я навіть не знала, що я в неї граю. Мама мені каже, я кажу, мамо, мені, як я англійською не знаю, там нікого нема. Ось, але, ну так, вирішили, що я поїду, якщо мені не сподобається, купляємо квитка, я повертаюся, все окей. Ось, ну я ж подумала, що як я можу втратити таку можливість, да, бо фільми Голлівуду нам показували Америку, дуже цікаво. Ось, і, ну так і сталося, але я пережила дуже сильну кризу, це не нове, це звичайно, що переживає кожен іммігрант, але будучи ще такою молодою, да, мені якось так було дуже сумно, бо я бачила, що багато моїх друзів там, 19-20 років вони вже не встигли одружитися, вони вже розлучені, а мають дітей, діти страждають, батьки тут розділені, так, якось все було так просто, ну так сіро мені, просто дуже сіро. І я просто згадаю це, бо це було переломним пунктом в моєму житті. Моя бабуся мене навчила, коли мені було 7 рочків десь там, вона навчила мене молитву «Отче наш». І вона сказала, доню, коли тобі буде важко в житті, якщо Бог існує, вона не була впевнена, знаєте, але передала мені таке наслідство, можна сказати, да? Моя бабуся мене навчила, я тебе навчу, а ти там вже дивись, якщо існує, коли тобі буде важко, помолись. Бо я вирісла в Запоріжжі, в звичайній родині, ніхто там нічого не практикував, все було таке більш з практики забобонів, скажімо, да? Але от я згадала цю молитву, і коли мені було дуже важко, і дійсно Бог війшов в моє життя як отець, я його іншим ніяким не знаю, і це повністю кардинально змінило моє життя. В мене було таке піднесення, я хотіла бути місіонером, я планувала їхати в Африку, Ефіопію, я вже готова була підписати контракт на 2 роки, їхати там десь в Ефіопію, я собі уявляла закритими очима, як я там з дітьми граюся, як я їх годую, як їх там вкладаю в ліжечку спати. І от тільки вийшла тоді книга «Мати Терези, будь моїм світлом». І там
вона каже про те, що ну про неї описується, але мама Тереза, вона зачастую казала: слухайте, ну то всі хотіли би приїхати в Калькутту, але це романтика. Да? Угу. Поїхати в якусь іншу країну, десь там на 2 тижні, це не є проблема. Це такий місіонерський тур. Да? Але от, власне, повернутися в свою країну, де є там твої рідні, близькі, друзі, сусіди, які потребують. Оце є місія. Да? І я зрозуміла, що місія не є Африка, і що моєю місією є моя країна. І от мені 23 роки, я працювала, до речі, перукарем. Це просто було моє таке рішення. І от я повернулася вже з Chalice of Mercy, з Чашою Милосердя в Запоріжжя, перший раз у 2008 році, як місіонер, скажу так. Це було так смішно. Перша поїздка з благодійним фондом була саме в Запоріжжя, ваше рідне місто. Так. Де ви тоді брали гроші? От думаю собі, так, я живу в Америці, я перукар, хочу благодійний фонд, щоб допомагати Україні. Що робити? Не можеш просто прийти, зареєструвати? Так. Як благодійний фонд, і тобі дають там, не знаю, сейф з мільйоном доларів. Де брати гроші? Так і сталося. Ну, сталося так. Мої друзі допомогли мені зареєструвати благодійний фонд, non-profit organization, Chalice of Mercy. От я отримала документи 14 вересня. До речі, на День Воздвиження Христа це було для мене таке, це дуже велике свято. Да? І почалися фандрейзер, да? Ми почалися збір коштів. Перше, я хотіла допомогти лікарні. До речі, наразі окупована територія Кам'янка-Дніпровська, там жила моя бабуся, там лікарня, яка з 50-х років там нічого не відбувалося, як побудована, то була і 45 тисяч людей населення обслуговувала, була дуже-дуже бідна така лікарня. І так і почалося, да, бо бажання було щось там, можливо, там відкрити якусь клініку безкоштовно, але мені і так дядя мій нагадав: слухай, ну ти хочеш щось робити, почни з того, що є. Да? Так. От, і це було доречно просто. І перший контейнер медичного обладнання, 40 футів контейнер, да, я відправила от, власне... Що було в цьому контейнері? Якісь УЗД-апарати? Так? І УЗД-апарати, і хірургічні столи, і ліжка, бо там ліжка були такі, знаєте, ще сітка, такі про страшні такі матраси, там матраси, ліжка, різноманітне хірургічне інструменти. Так. Там був цілий список да, того, що вони потребували, вони зробили, і ми намагалися цей список просто поповнити. Це було перше. Я закладала цей контейнер в Іллінойі, штат Спрінгфілд, Іллінойі, і я зустрічала його в Кам'янка-Дніпровська, уявляєте, той же самий контейнер. А коли це відбулося, звичайно, що мої друзі почали бачити, що місія реальна, що це не просто якась ідея, так, і почали підтримувати. Але з першого разу це були просто мої зусилля, там, ті друзі мої, які були впевнені, довіряли мені, так. Я шукала спосіб, я намагалася знайти, як ці гроші здобути, то, бо то робили там і мило робили з друзями, і навчилися робити вітражі стекло різноманітного кольору, знаєте, ось це були просто мої зусилля. Мені дуже хотілося якось зробити старт, але я ще не знала. Дуже багато молитви було, дуже багато праці і спілкування. Отак от воно і почалося. Ну і наразі вже 16 років, це просто, я коли от тільки подивилася, знаєте, навіть ці кадри, які ви показали, да, спочатку, у мене завжди тремтить серце, бо я сама, знаєте, ну якби мені не віриться, да, що відбулося стільки багато всього. От. Той перший контейнер, ви приїхали в ту лікарню передавати ці відчуття. Що це було? От вам дякують ці люди. Ви бачите, що там 60 років не було ремонту і нового обладнання. Так, так. Вони вдячні були. Але знаєте, що мені просто от мушу сказати це? В цьому контейнері були ліжка, пологові ліжка. Так, ліжка, на якому мусить прийматися життя, да? От народжуватися дитина. І я чомусь, знаєте, в мене, я зрозуміла, що так, як життя може прийматися, да, так в будь-який момент його може і не стати. Тому що, ну, там, наприклад, це життя наразі
воно невигідне, да, або заважати буде. Чаша милосердя є місією також на захист людського життя від моменту зачаття до природньої смерті. Ось і це дуже багато часу, особливо з 2011 року, я присвятила от власне цій місії. Праця з лікарями, інтерн-гінекологами, акушерами-гінекологами нашої країни. Я організовувала з допомогою дуже близької людини мені, пані Геня Самборська, очолює організацію «За гідність людини». Ми разом організовували групи лікарів, уявляєте собі, акушери-гінекологи зі всіх регіонів України. Да? Більше тисячі, які ми організували паломницькі такі поїздки в Боснію і Герцеговіну, Меджугор'я місце. Ось, і дуже багато лікарів зрозуміли. От хочу тут сказати, знаєте, напевно, багато людей в нашій країні не знають, що Володимир Ленін був перший в світі, який Росія була перша в світі країна, яка легалізувала аборти. І вони не були скеровані на російську жінку. Вони були скеровані на українську жінку. Тому що українців треба було знищувати. Чим більше, тим ліпше. Да? Голодомором, репресіями, різноманітними гулагами. Да? Потім, звичайно, що українське життя, навіть Ленін розумів, що вбити ще в утробі, то значить не народиться. Ще одна людина. України ще один, так. І тому ви вирішили саме взяти цю гілку допомоги, акушерство, материнство, так, як одну з основних, правильно? Так. Ви зараз згадали про поїздки до Боснії, так, але ж ви возили туди не тільки акушерів, гінекологів, це ви робите і для бійців наших, власне, і для дітей також. Що це за поїздки? Яку мету вони несуть? Що ви там робите, куди їздите? Ну, з лікарями дуже цікаво, бо, по-перше, ми хочемо донести до них гідність їхнього життя. Бо в нас, знаєте, наші люди, найпрекрасніші люди цього світу, але не розуміють свої гідності. Бо радянські часи, ну, просто, ну, вибили це, да? Сформували нас в інакший спосіб. Ми позабули, якими ми були до радянських часів, от які українці були. Да? І нам треба от сконцентрувати те, що не забуду, не пробачу, да? Ще й на те, що я не забуду і не пробачу, і не хочу бути, мати нічого спільного з формуванням, яке я мав під час радянської, так? Ми мусимо, скажімо так, відновити, не те, щоб тільки повернутися, да? А відновити, згадати, якою були, от, власне, сім'ї, якою були ми, квітучою країною, співучою, я не знаю, ну, просто все в нас було окей, да? У нас люди довіряли один одному, у нас були і співи, і танці, і діти. Це було благословіння, так? Але ж з радянськими часами це стало все просто сіре, похмуре, непотрібне, да? Друга, третя дитина, що це, да? Я згадую, як моя мама була вагітна моєю сестричкою, це 9 років в нас різниця, так? І вона прийшла, це було після, ну, не так, щоб після Чорного, в 91-му році вона народилася, але мама розказувала, я була в шоці, та навіщо вам ця друга дитина? Як то? Да? Як це? Навіщо? Та? Це ж людина, так, людина народжується в нашій країні. Тобто це ще от радянські часи. Да? Але повернутися до Боснії і Герцеговіні. Власне, дуже сильна потреба, да, нагадати, по-перше, яку гідність маєш ти, да, щоб ти міг зрозуміти, чому ця дитина має право на народження, має право бути. Так? З військовими це також, бо я дуже переживала, що я можу зробити для наших військових. Я розуміла, що реабілітація потрібна зараз, сьогодні, але що? Ну, до того часу я вже мала досвід з лікарями, і я бачила, як міняється їхнє життя. Боснія і Герцеговіна – це місце, в якому в 81-му році явилася Богородиця. В нас таких місць також в Україні багато, да, і Грушів, і Зарваниця. Ось, це нереальне місце присутністю Бога. І ми бачили на своїх очах, як міняється життя. Це не якось, знаєте, такий просто піднесення щось такого
моментального типу, і потім все погасло. Я наразі бачу, от з 11-го року і зараз, вже пройшло там 12 років, ці лікарі, які були з нами, як змінилося їхнє життя. Ми постійно підтримуємо зв'язок. Да? І військові. Перша група в нас була в 15-му році. Мені казали: Валентинко, ти просто крейзі, бо тобі потрібно обов'язково брати з собою терапевтів, психологів. Там ми набрали на кожних 3-1, набрали 9 психологів з собою. А потім так багато хлопців записалося, що я просто сказала, що ні, наступного разу психологів окремо, так, але хлопців беремо зараз. І як вони пережили ці 6 днів? По-перше, вони просто сказали, я перший раз зміг спати. Да. Я відчув спокій. Це більш така моральна, психологічна допомога, поїздки наших військових, наших лікарів. Але є і практична допомога. Я знаю, що вона була рекордна, коли ви передавали парамедикам не тільки ж медикаменти, правильно? Що так. Це ще було? Знаєте, я от цей вечір, це в мене було 23 лютого, да, вже в Україні було 24. Я просто готувала свій план. У мене був настільки розписаний рік, бо я так раділа, що ковід фініш, починаємо все спочатку, тут і військові групи, і лікарі, і тут, і тут така новина. Я пам'ятаю, я закрила очі і просто сказала собі, що я не маю права впадати в відчай, я мушу наразі, прямо зараз, готуватися до ранку, бо це було вже там щось там 11, майже 11 ночі. Я спланувала всі ці години, планувала, що я буду казати, куди я буду дзвонити вже зранку, підготувала всю логістичну систему, де і що я буду брати. І так просто, от наразі результат того, що кожні 2,5 тижні ми відправляли 23, 24, 25 палет великих таких великих коробів, да, медичного, хірургічного, тактичного, ну, все, що відправляли всі, так, військовий одяг, захисні, да, бронежилети, каски, ну, все, турнікети, все, що було треба по списку, всі мали один і той же список, і всі вишукували, де це придбати, збирати, по церквах збирали, просто люди відреагували нереально. Я за півтори тижня я зібрала 74 палети, уявляєте собі. Це був просто старт тільки. От, ми говоримо про великі палети, які, так, я так розумію, 8 це футів вверх. Так, на паромі, так, та, це так, вони так, направлялися? Так. Ні, літаками. З літаками? Да, я не могла собі дозволити те, щоб воно їхало морем, бо я розуміла, що допомога треба зараз, і нам треба літаками. І вас дуже часто, наскільки я знаю, досі літає цей літак, Штати, до Польщі він летить, правильно, потім на Запоріжжя. Так, це було просто, ну, от, дійсно чудо знайти цю компанію, називається Velox International, це така реклама, може, але дійсно нереально, працюють наші українці там, ось, і уявіть собі, за отак Нью-Джерсі, одна компанія тракова, логістична, KLMB з Міннесоти, вони направляють мені безкоштовно фуру в Нью-Джерсі. Ціла фура, 53 футів фура. Потім в Нью-Джерсі Velox International мені формують наступного дня літак. В мене все вилітає. Наступного дня вже це в Варшаві, звичайно, як звичайний літак. Потім направляли у Львів на хаб. Там вже мої волонтери все підготовлювали до того, щоб під'їжджала наша українська фура. Забираємо і на Запоріжжя, на хаб Chalice of Mercy в Запоріжжя. І головний хаб у вас саме в Запоріжжі. Запоріжжя, так, так, так. І уявляєте собі, Нью-Джерсі, Запоріжжя – це 10 днів. Це Амазон не працює в такий спосіб. І тому ми дуже швидко могли відправляти все, що треба. І моментально реагувати, буквально просто. І тому, ну і наразі в нас є
дуже багато запросів, звичайно, так, і стаб-пункти, і військові госпіталі. Запроси через ваш сайт, правильно? Тобто це допомога адресна, до вас звернулися на сайті, так. Ви зібрали якусь коробочку конкретній людині, так. І направили в фурі, правильно? Направили, або самі привезли, бо в мене є волонтери, які, в нас є трьохтонник, от виїжджаємо майже близько до лінії нулю, да, виїжджаємо в ці от дуже гарячі точки, там, де наші військові потребують зараз. Я чому питаю? Тому що дуже багато випадків, коли приїжджала волонтерка в Україну, але потім згнивала на складах, тому що не розуміли, куди її потрібно дівати, якось так. Її неправильно оформлювали, або просто люди якось там мали за мету да. Щось там продати її, угу. І так далі. Тому тут дуже важливе питання, да, куди дуже, вони йдуть. Да. І це болюче питання, тому що, ну, знаєте, якби я вже не тільки сьогодні почала це робити, да, 16 uh-huh. років досвіду допомогло мені, да, підготуватися, скажімо, до цієї прямо ситуації дуже гарно. І, звичайно, люди, яким можна довіряти. Да, це, ну, дуже багато американців, вони відправляли ці контейнери на цю Гдиню, Гданськ, да, вони не знали, куди. Вони просто пакували і відправляли. Потім хтось це використовував на свою користь і так далі. Да, можливо, там дуже багато таких ситуацій було. Але ж, ну, дійсно, треба команда. Нічого так неможливо, да, робити без... І хірургічне, медичне-хірургічне, да, розхідники. З ними нічого не зробиш, окрім тільки їх направити в лікарні. Да? Вони одного разу використовуються і вже вибрасуються. І я сконцентрувалася, от, власне, наразі на цьому, да? Бо дуже багато нашим хлопцям, військовим, дівчатам, хлопцям потреба хірургічного, да? Що, тому що стаб-пункт – це одне, а потім їх направляють вже в лікарню. А що далі в лікарні? Да? От... І в лікарнях, власне, хірурги потребують якісних речей, бо там іноді приходять такі хлопці, або дівчата, да, ну, майже всі хлопці, такі понівічені тіла, що там треба дуже якісні хірургічні інструменти, яких не вистачало ще до початку повномасштабної війни, знаєте, тобто... І, обладнання, як самого такого ШВЛ, звичайно, ми відправляли все це, але от наразі є сконцентровані ми, бо ми дуже багато всього вислали і розпреділяємо по потребах. Да? От нам приходить лист, так, офіційний, ми працюємо тільки офіційно, що дуже важливо, ми не співпрацюємо з іншими організаціями, що може звучати дуже так гостро, але, тобто, напряму. От військовий стаб-пункт, будь ласка, запрос, ми готові прийняти. Якщо в нас це є, ми одразу там. Ви сказали, що за півтори тижні, у 22-му році, тоді люди в Америці зібрали 74 палети. Так? Зараз кажуть про те, що вже в Штатах люди не такі активні. Це правда? Люди там втомилися від допомоги Україні, від війни. Чи це вкиди російської пропаганди, що американцям набридла Україна? Дивіться, я дякую вам за це запитання. Це дуже важливе запитання, і мені хочеться донести це до наших громадян України. Дивіться, ще буквально 6 місяців тому от ще було окей. Але я вже почала відчувати і чути від моїх друзів таку зневіру. Да? Бо тут треба розуміти, що під часи от ковіду, під часи того, що відбувалося під часи локдаунів, да, дуже багато людей в Сполучених Штатах стали зранені цим всім. Да? Люди переживають за свою країну, по-перше. Да? От, і це... дуже-дуже важке питання. Да? І наша Україна стоїть нібито якби посередині цього всього. А сьогодні в консервативних колах настільки сильно пропрацювала російська пропаганда, що навіть слухати важко. Але коли чуєш, то розумієш, що, звичайно, йдеться мова про те, що російська пропаганда відпрацювала, ну, 100%. Майже те ж саме, що і в Росії говорять. Да? Президент Зеленський є глобаліст, а він разом з Байденом підготовують
один світ для всіх, одна, одна влада для всіх, так, тобто глобальне щось таке формується. Потім уявіть собі, що, ну так, звичайно, в Україні є нацисти, це вони формувалися ще німцями, коли під час Другої світової війни залишилися тут у нас в Україні. А як воно туди долітає на інший континент? А як там же воно... ж багато живуть росіян. Ага. Ну, тобто, там не треба дуже далеко, якби, шукати. Да? Ну, і люди піддаються на це? Дуже сильно, чим так. Чим брехливіша пропаганда, чим безглуздіший факт, якими вони апелюють, тим більше людей вірить, на жаль. Але я розумію, що все ж таки більшість людей продовжує підтримувати в Сполучених Штатах Україну. Тому що ви продовжуєте допомагати нам, а берете ж ви все в Сполучених Штатах. Тобто... Звичайно. От якщо б, наприклад, ми б не мали таку можливість, якщо б не відповідь людей і розуміння людей, які говорять, добре, політика, але люди страждають. Ви коли вперше приїхали після початку повномасштабної війни, що це була за поїздка, що це було за відчуття приїхати в рідну країну, яка в стані великої війни? Це була я супроводжувала першу фуру, перша була навіть не зі Штатів, я ще її чекала, там вона долітала, да, скажімо так, бо спершу це було інше. А я прилетіла в Варшаву для того, щоб зустріти фуру з Іспанії, з Мадриду, які підготували мої друзі, з якими я вже працювала 3 роки до ковіду. Ми організовували такі безкоштовні медичні місії хірургічні, оперували безкоштовно людей, які жили в сірій зоні тоді ще. Да, от, і в Запорізькому військовому госпіталі, в Києві тут також. Тобто одразу ж, звичайно, давайте щось робити, ліки, все, що треба. Вони зібрали цілу фуру, от я прилетіла і супроводжувала її через границю до Львова, якраз тоді там буквально 2 кілометри від того місця, де ми приїхали, взірвали цю станцію. Ось там щось, газова станція якась там була, вже не пам'ятаю. Ось ми цього не чули, але я пам'ятаю оцей момент. Ми ніби на границі, я ніби на от тут Польща, да, от тут Україна. Але єдине моє бажання було це просто вдохнути повітря моєї країни. Я вам це не можу передати. Я просто, коли ми в'їхали, я відчувала таку вільність, я відчувала таке просто таку. Я тут зі своїми людьми, я просто, ну, я з таким жалем їхала назад, що мені треба було повертатися, надалі формувати все, ці медичні грузи і так далі, але я просто відчула таку любов до своєї країни, до кожної людини, до кожної дитини, не знаю, кожен, кого я бачила, я готова була просто обійняти. Це класно. Так. Ви допомагаєте також сім'ям, родинам військових, допомагаєте дітям. Це про гуманітарну допомогу, тобто не лише медичне обладнання і таке інше. Цього багато також ви присилаєте в Україну людям. І ви розумієте, мабуть, що цього дуже багато буде потрібно і після нашої перемоги. Після війни обов'язково, так. Да. Це буде більша кількість гуманітарки, тому що ми звільняємо наші території, де люди живуть, їм потрібно буде допомагати. Чи готові ви, взагалі, волонтерські організації до такого виклику? Американка, я громадянка Америки, але я назавжди українка, я назавжди громадянка своєї країни. І до кінця, що буде від мого життя залежати, от я готова робити те, що треба, те, що можу, об'єднавшися зі Сполученими Штатами, іншими країнами, чи те медичне, чи знову, чи хірургічне, чи тактичне, знову, чи одяг, взуття, що потрібно нашим людям. Да? Я бажаю цієї зустрічі з цими людьми, які пережили окуповані території. Не боюся цього. Я хочу зустріти їхню біль. І навіть, знаєте, от я бачу зі свого боку, що я можу, да, це знову ж таки полонницькі поїздки в Меджугор'я реабілітувати. Ми готуємо такі поїздки вже для тих людей, які пережили дуже сильні насильства, травми і так далі. Да. Ми готуємо таку групу. Тобто все продовжується. Це на наше життя, от твоє і моє. Да. Угу. Ми молодь нашої країни, де ми не були, але ми... Я вважаю себе так, що я тут
постійно, да, я живу в Сполучених Штатах тільки взимку, на, так, але ж я постійно присвячую своє життя. І це на наше життя. От ми мусимо погодитися з цим і кожного дня також віддавати своє життя і будувати. От будувати, щоб Україна була країною, яку, про яку наразі кажуть. Так, Україна є бронежилет для всього світу. Тож ми знаємо, да? Це Польща це відчуває дуже сильно, підтримує нас, да? Не всі розуміють це, але ми знаємо, що якщо ми не захистимо нашу землю, буде дуже погано всім іншим. Україна мусить бути країною світла. Як ми говоримо, да? Ми довіряємо Богу, ми говоримо, дуже сильні слогани наразі. Але чи витримуємо ми це? Чи хочемо ми насправді того Божого благословіння? І як ми мусимо це витримати? Витримати платформу сучасності, так, сучасності, але могутності, кріпості наших родин. Да, я вірю в це, що Україна буде прикладом. Україна вже є прикладом стійкості, так, мужності та незламності. І ми вам дуже дякуємо за те, що ви прийшли до нас, приїхали в Україну з місією і продовжуєте це робити. В нас є діаспори в усіх країнах світу. Якби в кожній країні було кілька таких людей, як ви, то не припинялася б жодна допомога, і ми б швидше набагато виграли війну. Я вам дякую, що ви були сьогодні героїнею програми «Обличчя». Дякую, що запросили. Дуже дякую.